Жахи війни не можуть бути сильнішими за життя, вирішили у галереї «Арт Одеса» і відкрили першу від початку російського вторгнення художню виставку. Попри те, що галерея створювалася для просування творчості одеських художників, першу експозицію вирішили присвятити роботам митців з інших міст України, щоб продемонструвати єдність художників. Концепція цієї виставки, яка називається «Доброго вечора, ми з України», основана на тому, що всі ті роботи, які представлені тут сьогодні, это работы художников со всех городов Украины. Из Харькова, безусловно, из Одессы, из Николаева, из Ужгорода, из Івано-Франковська, из Хмельницкого. Представлена на выставке и творчість художників-одеситів. Андрей Літньов за кілька хвилин до відкриття вішає свою нову роботу. Надо было висеть вчера. Оставьте эту картину. Картина «Мадам Тур де Франс» створена вже після початку війни. І присвячена вона не жахам вторгнення чи окупації, а жіночій красі. Діло в тому, що зараз весна. При любых обстоятельствах, как бы трагически они сейчас не звучали, это все равно обновление. Это то, что заставляет нас так или иначе обращаться к каким-то тонким и светлым вещам. На виставці жодної тривожної роботи, і це дуже близько глядачам, що скучили за красою. Люди прийняли в себе вот эту енергетику війни, і вона в них сидить, это очень разрушает. Поэтому нужно что-то светлое, чистое обязательно, позитивное. И это даёт надежду. И веру в будущее лучшее наше. Кто-то также чувствует, пропускает с такой же силой ту боль утраты красоты мира, которая наступила сейчас. Но те яркие, красивые краски, те композиции и сюжеты, которые нас окружают, безусловно, дают нам надежду. Глядачів на відкритті небагато. Біля картин з котиками затримується зооволонтерка Яна Титаренко. Зізнається, під час війни дуже цінує можливість відволіктися на прекрасне. Зараз, як ніколи, в Україні відчувається оцей дух єдності, і він серед волонтерів, серед військових, серед громадського населення, а ще є серед митців. Дуже було приємно почути, що тут є люди, тут є картини людей, які зараз, які з Миколаєва, з Херсону. Це ті місця, які зараз шрамами на наших серцях. Велика частина виставки присвячена кераміці. Це і тарелі киянки Віти Клідурової, і декоративний посуд, і іронічні статуэтки. Вот такие вот очаровательные совершенно, допустим, животные или там мужички-украинцы, которые играют на разных музыкальных инструментах. В этом тоже есть такой достаточно природный, народный, национальный юмор, тот, к которому мы привыкли и который нам, в общем-то, достаточно близок. Організатори виставки закликають одеситів, попри всі трагічні обставини, звертати увагу на прекрасне навколо. Адже саме це може підтримати у непрості часи та зберегти цілісність та душевну стійкість людини. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Медіа Ай».